25 листопада відзначався День пам'яті жертв голодоморів в Україні. Цього ж дня в Радехівському районному народному домі за участю керівників районної та міської влади відбувся громадський жалобний захід, який підготували і провели методисти Радехівського районного народного дому. Зійдіть на землю всі українські села, присілки та хутори. Повстаньте всі, кому сказали «вмри». Засяйте над планетою невинні душі. Зійдіть на води й суші. Збудуйте пам'яті невиразний собор. Це 22-й рік. Це 32-й рік. Це 33-й рік. Це 46-й рік. Голодомор. Велика родина була у Петренків. Матуся і тато, бабуня і дід. Чотири синочки і доня Оленка. Охочим до праці, щасливим був рід. Аж тут 33-й снігами несе. Ідуть активісти о ранній годині. Зерно відібрати, загарбати все. Вже тягнуть за комина вузлики з маком. І плаче матуся, і бабця стара, і падають в ноги, і просять всіляко. А ті забирають останнє з двора. Пропікають очі материну душу. І сама голодна, і в очах туман. Чоловік поїхав у краї далекі поміняти речі на якийсь наїж. У льоху сховала зерняток півглека. Перерили землю і знайшли грабіж. Сизим літнім ранком чоловік до хати не прийшов. Приплівся на хитких ногах. Він приніс в торбинці хліба дві буханки, вісім картоплинок і один киях. Все оте багатство їм дало надію, що сини ще будуть бігати у дворі. І в краях далеких хтось зерно посіє і не дасть померти їм і дітворі. Ліпиться малеча до худого тіла, в батькові долоні туляться вуста. Таточку, не з'їжте, як матюшу з'їли. Будемо слухняні. Він їх пригорта. Ви не бійтесь, діти, то нещасні люди. Їм затьмарив голод розум і серця. А мене це літо, там кислички будуть, наберуться сили зморені тільця. І шепшина, й терен, глід і горобина, бузина й калина вмерти не дадуть. Восени до столу буде і хлібина, тільки треба літо якось перебуть. У той рік мати рідну дитину клала в яму, копнувши під бік. Без труни, загорнувши в ряднину, а на ранок помер чоловік. У той рік і гілля, і коріння все трощив буревій навкруги. І стоїть ще й тепер Україна, як скорбота німа край могил. Поглянь, знову Червона Орда жнивує на моїй землі. Глянь на ті покоси, такого жнива, таких жнив
світ не знає від сотворення. Таких покосів іще не бачили ні земля, ні небо. Господи, невже і там, у Твоєму раю, є Україна, яку віднині заселяєш святими душами? Богородице, Матір наша Небесна, куди ж ви всі відійшли? Чого покинули мій народ, мою землю, на поталу червоним дияволам? Я ще не вмер, ще промені в оці грає. В четвер мені пішов 10-й рік. Хіба в такому віці помирають? Ви тільки поверніть мене на бік. Ти вишеньки, в колиску ясночоло. Я чую запах квітів. Я не вмер, а небо стрімко падає додолу. Тримайте хтось, хоча б за коси верну. У залі на великому екрані учасники жалобного заходу переглянули документальний фільм про Голодомор «Великий злам» та ознайомились з тематичною книговиставкою Радехівської центральної районної бібліотеки «Забуттю не підлягає». Хоча б одну душу зігріє в цю мить, щоб душа ця загублена спокій знайшла, і у вічність до Бога вона відійшла. Не задути скарги і плачі, досі чути усе людям. Після жалобного заходу в районному народному домі його учасники запалили свічки та помолились за душі невинно обієнних жертв голодоморів біля статуї «Скорбний ангел» на проспекті Відродження. Серед тих, що зібрались на поминальну церемонію, перший заступник голови райдержадміністрації Ігор Мельник з представниками адміністрації, міський голова Радехова Степан Коханчук, учасники АТО, міська інтелігенція та городяни. Запаливши один від одного поминальні свічки, усі разом зговорили молитву «Отче наш» і хвилиною скорбного мовчання вшанували пам'ять замордованих голодоморами українців. Очільники районної та міської влади, а за ними й усі присутні, поштиво поставили запалені лампадки до підніжжя статуї «Скорботний ангел». Поминальну церемонію продовжили декан Радехівської української греко-католицької церкви отець Юрій Михалюк, адміністратор храму Святого Миколая у Радехові отець Володимир Царик і отець Ярослав Лепех. Вони відслужили поминальний молебень, отець Володимир Царик виголосив коротку промову. Упокій усопших, суд твоїх всіх жертв голодоморів. Вічна Кожним роком все більше і більше відкривається отих страхітливих фактів, подій, що чинила безбожна комуністична влада на теренах України, щоб знищити наш народ, щоб його поневолити. І незважаючи на всі ті репресії, з Божою поміччю наш народ вистояв, наш народ переміг. І просимо і молимо Бога, щоб Господь і далі нам допомагав
у тому нашому земному житті, побудові нашої держави, України. Бо той же самий ворог, який нищив тому 85 років наші села і міста на Великій Україні, і сьогодні він там топчеться. І знов він скрегоче зубами, щоб нас знищити. Але ми повинні бути разом. Ми повинні разом боротися, допомагати, відстоювати той наш край, нашу державу.